Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годинку 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. У липні тролейбуси та трамваї можуть не вийти на маршрути, якщо комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» не погасить заборгованість за електроенергію та опалення. 2 мільйони 400 тисяч за електроенергію та 2 мільйони 700 тисяч гривень за опалення. До 30 червня має сплатити «Миколаївелектротранс». Я думаю, що до кінця наступного місяця ми всі борги закроємо і питання буде вирішено. Якщо ми борги не сплатимо, звісно, буде відключення електропостачання, що приведе до зупинки транспорту. Аби частково сплатити борг за електроенергію, комунальне підприємство позичило гроші у «Миколаївоблтеплоенерго». Загальна сума боргу складає понад 5 мільйонів гривень. У міській раді обіцяють виділити гроші для погашення заборгованості. Зараз шукають на комісії та на виконкомі ці гроші для погашення цієї заборгованості. Гроші будуть. Все ми зробимо, все знайдемо. Все, що необхідно від управління, від міста та мера. Ми все знайдемо, все буде погашено, все буде добре. У «Миколаївоблтеплоенерго» ситуацію коментувати відмовились. І тільки через офіційний запит погоджуються спілкуватись у «Миколаївобленерго». Наталя Забазнова, Олександр Пан, Андрій Заворотній, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. У Вознесенську замість міжрайонного реєстраційно-екзаменаційного відділу відкрили сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Однією з новинок сервісного центру Міністерства внутрішніх справ є електронна черга. Реєструючись тут, клієнт отримує свій номер для подальшої роботи з адміністратором. Василь Туріця приїхав перереєстровувати техпаспорт до Вознесенська з Южноукраїнська. Там сервісного центру немає. Красивіше стало, простольніше. Обслуговування получше, очередь собі зайняв, вже ждеш, не так, що друг при дружка, там всі залазять, як завжди. А тут нормально визивають до кожного куди-то, до експерта, і собі ждеш. Так, як і було, так і залишилось, мені кажеться, нічого такого відкриття, що що тут змінилося. Те ж саме все і є. Також в сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ складають іспити на отримання водійського посвідчення. Нажимайте «Ознайомитись з інструкцією», у вас 20 питань. Дружина міг би повезти за 20 хвилин. Допускаються три помилки. Якщо ви згодні, можете розпочати іспит. 20 правильних відповідей із 20 запитань. Такі результати показав Євген Цабенко. Чоловік щойно закінчив курси в автошколі. Я прийшов. На першому поверсі отримав електронний квиток з номером, за яким я повинен йти. На другому поверсі буквально пройшло півгодини, я зайшов вже в кабінет, мене оформили. Минула ще година, я зайшов в екзаменаційний кабінет, склав теорію. Зараз я зайшов в екзаменаційний кабінет, здав теорію. Установу у Вознесенську зробили за всіма нормами головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ. Покращилось обслуговування громадян шляхом створення електронної черги. Електронна черга коригує, тобто реєструє відвідувачів і в автоматичному режимі не дозволяє проводити поперну зміну черги. Тобто, якщо чоловік зареєстрований третій черзі, він третій черзі і прийде. Зміна на час обслуговування громадян, що стосується заміни посвідчення водія, це 20 хвилин обслуговування. У нас з'явився ресепшн. На ресепшені кожен із відвідувачів може перепитати, йому підскажуть, куди йти, що робити. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбудеться спортивний захід «Найсмачніший забіг». Учасникам обіцяють смачні мафіни і фрукти. Анонс про захід організатори розмістили в соцмережі Facebook. Забіг відбудеться в парку Перемоги 1 червня. Учасників зустрічатимуть біля центральних воріт. Початок о 19:00, закінчення о 20:30. Для участі необхідно сплатити внесок 50 гривень. Приєднатися може кожен на зручну йому дистанцію або час. І на цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.